Hello, Mr. President. Доброго дня. Mr. President, I дуже дякую. Доброго дня, шановні пані та панове. Я вдячний за цю можливість звернутися сьогодні до вас. Ви знаєте, ми всі переживаємо зараз такий момент, коли люди відчувають, що все змінюється. Але що це означає насправді? Які зміни нас очікують? Чого саме більше не буде з того життя, яке було у нас раніше? Мир у нас знову буде, ми його відновимо. Перемога України є безсумнівною для всіх, абсолютно для всіх адекватних людей у світі. Безпека в Європі також знову буде, але має зникнути не одна річ. Це збереження відносин, як політичних, так і бізнесових, за будь-яку ціну із тим, хто не поважає міжнародне право і не визнає договори, які сам підписує. Ця річ має зникнути з життя всього світу, життя, як у нас кажуть, вільного світу, зникнути назавжди. І не тільки життя держав, але й компаній, бо наш час бізнес і глобальні корпорації здатні відігравати роль навіть більшу, ніж багато держав. А Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Це всі знають, бо сподівалися, що демократичний світ не наважиться на консолідовану реакцію заради миру. І сподівалися, що глобальний бізнес не почне спіклуватись про цінності, думаючи тільки про прибутки. Але Росія помилилась. Сміливість України, готовність наших друзів, партнерів допомагати, принципова реакція народів західних держав, а також готовність багатьох компаній дбати про власну репутацію, призвели до того, що Росія поступово стає все більш ізольованою державою, і бізнес більш ізольований. Поступово наближається до розуміння, що поважати міжнародне право – це вигідно. Що виконувати договори – це правильно, це і є про довіру. Що бути на рівні в глобальній економіці можна тільки тоді, коли ти поважаєш не тільки себе, а поважаєш інших, не обкрадаєш інших, не обмежуєш свободу інших. І це все зараз насправді не тільки про Росію. Усі потенційні агресори світу, які також хотіли би підкорити сусідів або зруйнувати чиїсь кордони, а зараз вони дивляться, наприклад, Росії і бачать, як відреагує вільний світ, якщо вони, не дай Боже, почнуть ту чи іншу агресію, війну. Тому ефективна реакція світу на російську агресію – це найбільш реальний із можливих запобіжників інших воєн у майбутньому. Але що потрібно для ефективності і що потрібно саме зараз? Тому що вирішувати треба зараз, не потім, не після. Перше – повна ізоляція агресора. Передусім, повна економічна ізоляція. Друге – достатня допомога Україні, щоб вистояти, щоб ми могли вистояти в цій війні, в боротьбі за свободу і за наші права. Третє – відбудова зруйнованого війною. Коли ці три речі будуть, і Росія, і кожен інший потенційний агресор побачить, що війна не дозволяє нічого досягнути. Почнемо з першого. Наприклад, щоб було зрозуміло, давайте поглянемо з вами на цю зустріч. Уряд Великої Британії вже попіклувався про те, щоб сьогодні на цьому саміті не було пана Грефа. Надіюсь, що це правда, його немає. CEO російського Сбербанка. Його ще в березні включили до британського санкційного списку. Але я здивований, що досі ми можемо бачити Сбербанк в членах вашого клубу. І як це можливо? Пропонував би виправити це непорозуміння і прибравши цей банк. Мені здається, це справедливо. Втім, важливі не тільки жести. Якщо ваші компанії, видатні компанії, залишаються на ринку Росії, значить, ви прямо підтримуєте ту чи іншу воєнну машину.
в даному випадку воєнно-терористичну машину Російської Федерації через податки, через замовлення іншим, вже російським підприємствам. Компанії багатьох з вас дійсно продовжують працювати в Росії. Або ви традиційно рахуєте прибутки, збитки, інвестиції на мільйони доларів. Але робота з державою-терористом неминуче обертається десятками тисяч жертв і сотнями мільярдів доларів збитків і дестабілізацією ринків. Чого варта одна лише продовольча криза, яку провокує Росія, яка зараз загрожує політичним хаосом десяткам держав. Піти з російського ринку – це обов'язково. Другий пункт – це допомога Україні. І ви всі добре знаєте, яких збитків і руйнувань зазнала наша держава через цю війну. Від початку війни Росія заблокувала наші порти. Всі наші порти, перекривши левовою частку експорту і зупинивши цілі галузі нашої економіки, знищені бойовими діями сотні міст, громад і тисячі підприємств, як державних, так і приватних. Тільки побіжний погляд на втрати України дає оцінку близько 600 мільярдів доларів. І щомісячно, і тільки для державного бюджету потрібна підтримка сьогодні економіки на рівні до 7 мільярдів доларів щомісячно. А багато з компаній-членів вашої ради CEO зробили внески до ЮНІСЕФ, до Червоного Хреста і та інших міжнародних організацій. І я за це щиро вдячний. Дуже дякую, це велика допомога. Але, на жаль, більшість цих коштів не дійшли до українських громадян і нашої держави. Тож потрібна пряма допомога уряду, пряма допомога громадянам. Наприклад, через інструмент військових облігацій, він у нас є, або через рахунок в нашому центральному банку, через який ми робимо виплати нашим громадянам України. Допомагаючи нам, ви допомагаєте впевнений собі в майбутньому, бо ця допомога заради стабільності і свободи, а отже, заради зростання. Третє, нема зараз у світі тих, хто сумнівався би у нашій перемозі, але перемога не буде переконливою, поки ми не відбудуємо зруйноване. І найбільший внесок в нашу відбудову, який ви можете зробити, це відкриття ваших представництв, підрозділів, виробництв, компаній, офісів, філій. Неважливо, в Україні. Ось важливо, що саме в Україні. І в нашій країні ви отримаєте доступ не тільки до нашого 40-мільйонного ринку, але й до всього ринку Європейського Союзу. Як ви знаєте, ми вже отримали рішення ЄС про те, що всі мита, всі квоти антидемпінгові, тарифи для нашого експорту в ЄС будуть прибрані. І це велика перемога. І ми очікуємо такого ж рішення і від Сполучених Штатів Америки, від Японії, інших ринків, інших партнерів. Наші кваліфіковані спеціалісти, зручна логістика в Європу, доступність ресурсів, власні джерела енергії – зокрема, стабільна атомна галузь – це однозначні переваги для локалізації виробництв в Україні. Ми вже показали найбільший приклад героїзму, захищаючи нашу спільну свободу і спільні цінності. І одразу після нашої перемоги ми продемонструємо такий самий приклад створення найкращих в Європі умов для ведення бізнесу. Щоб вам було комфортно інвестувати в нашу державу. Ось все це може стати, а отже, повинна стати частиною нового економічного порядку в Європі. Новим імпульсом для глобального зростання економік. Це те, що потрібно кожному і кожному з вас. І це те, що точно потрібно кожному і кожній в Україні. Я в цьому впевнений. Дуже дякую. Я не думаю, що ви надто довго говорили. Але вже половина питань ми відповіли. Дозвольте мені відповісти на те, що ви сказали. Може, почну з того, що я задам питання про певне. Трошечки відійти. Ви знаєте, що... Дайте водички, будь ласка, чи дурочки. Зараз, і це дуже трагічний аспект війни. Ще ті
зараз стан української економіки та інфраструктури? Наскільки великими є пошкодження? Ну, як я, в принципі, сказав зараз про мові, про те, що попередньо ми бачимо десь біля 600 мільярдів доларів США, це те, що пошкоджена дороги, інфраструктура, домівки, житлові квартали, ми говоримо про мости, у нас велика кількість було нових побудованих мостів тощо. Але тим не менш ми цього не боїмось, тому що за час мого президентства, майже за 3 роки, ми, чесно кажучи, і побудували багато з цього, побудували, відновили, тому що була амбітна ціль, і у нас фахова команда. Слава Богу, команда вона є, тому я думаю, що питання буде в грошах і в часі. 600 мільярдів – це попередньо, тому що ми ще не знаємо, що відбулося в окупованих містах, які зараз під окупацією Російської Федерації. Наприклад, якщо ми беремо з вами місто Маріуполь, півмільйонне місто, і там дійсно там був вторий за масштабом металургійний завод «Азовсталь», який, наприклад, сьогодні який захищають наші військові, там частково там постійні бої. Місто Маріуполь зруйноване повністю вщент. Тобто, які там, скільки треба грошей відновити міста, ціле міста. Я не думаю, що у 21 столітті десь в Європі і у світі хтось прораховував, що таке відновити повністю місто, де проживало півмільйона людей. Я думаю, що це задача складна. Але, тим не менш, я впевнений, що після перемоги ми зробимо все достатньо швидко, і країна буде ще краще. Людей не замінити, і слава Богу, це наш скарб, спеціалісти, розумні люди. А що стосується зараз нові технології, я думаю, багато речей ми зможемо відновити або перезавантажити навпаки. Ну, коли ви говорите слово «перемога», ми відсутково війном дуже близько. Ми бачимо, що є певні зміни зараз в стані війни. Ми бачимо, що зараз надзвичайно Україна почала тиснути на російську сторону. Ми бачили, що були певні напади на території Росії з боку України. Ми також потопили, бачили, що потопили російські кораблі. Ми бачили, що нова зброя весь час приходить. І є певні виклики нові для Росії. Тобто, коли ви кажете слово «перемога», що це для вас означає? Що є для вас поняття перемоги? Як це змінилося спочатку? Відновити територіальну цілісність. Наша задача номер один – це відправити і дотиснути війська Російської Федерації на ті території, де вони були до 24 числа. Ми розуміємо, що відновити територіальну цілісність повністю на тимчасово окупованому півострові Крим буде складно. І все ж таки я вважаю, що ми зможемо потім, показавши свою міцність, а ми її демонструємо, як можемо потім перейти на дипломатичний шлях, тому що будь-яка війна закінчується дипломатією, і тому я вважаю, що нам треба витиснути завдяки тієї чи іншої зброї, підтримки санкційної, підтримки наших партнерів, витиснути Росію максимально з нашої території. У будь-якому випадку все одно закінчиться тим чи іншим форматом перемовин. Приблизно так. І я вважаю, що скільки це буде йти, і я не можу тут сказати. Тут у мене гарантії немає. Гарантії є і впевненість в людях, впевненість в Збройних силах, впевненість в собі, в тому, що буде перемога. І ми зараз бачимо, що ми не відступаємо. Тобто на сьогодні це новий вже етап, коли ми десь ми на якихось територіях ми стоїмо, там вони заблоковані російськими військовими технікою. Там ми чекаємо відповідну техніку, щоб вона з'явилась з нашого боку, щоб ми могли тиснути і просуватись вперед. А на деяких територіях ми просуваємось вперед. Тому не кроку назад. Щоб прояснити, ви кажете, що ваша мета на зараз, на сьогоднішній день, це фактично виштовхнути Росію з усіх територій, включити Крим. Чи це правда?
Мета будь-якого українця – відновити нашу територіальну цілісність в міжнародно визнаних кордонах. Я просто говорю, що я розумію, що неможливо все і одразу. Спочатку треба зробити відповідні кроки, щоб зупинити війну, а потім вже вступить в силу дипломатія. Сьогодні бажано зробити перший етап. Було. І ми його зробили. Зупинити Росію і її просування вперед. Ми це зробили. Другий етап – максимально зробити так, щоб Росія відійшла з нашої території. Зараз ми знаходимося у другому етапі. Третій етап – відновити максимально територіальну цілісність. І тут я говорю вам як президент воюючої держави, але тим не менш, там, де можна відновити територіальну цілісність, там, де можна знайти ті чи інші компроміси людські завдяки діалогу, діалогу на словах, а не діалогу зброєю, там Україна буде це робити. Але показуючи свою позицію як рівноправний партнер у будь-якому діалозі. Я хочу трохи говорити більше про діалог, але щоб прояснити, коли ви говорите про ваше завдання, мету і діалог, чи існує зараз можливість якоїсь, може, перемови, які означають, що чи припините ви припинення вогню, що не буде включати вихід до лінії 23 лютого, принаймні. Або більше. Якщо ми говоримо про припинення вогню, ми повинні з вами бачити бажання сізфаєр з боку Російської Федерації. Поки що ми його не бачимо. Тобто обидві сторони хочуть припинення вогню, тоді вони це роблять. Ми це проходили минулі декілька років з Російською Федерацією на контактної лінії на Донбасі. Воно так не працює, на жаль, з ними вони кажуть, ми домовляємось, потім вони порушують. Тому питання про те, що про питання про довіри в цілому не стоїть. Це про питання припинення вогню. Навіть зараз, коли ми говоримо про припинення вогню на території Маріуполя, тому що йшлося звільнення цивільних осіб, операція спільна з Організацією Об'єднаних Націй, навіть той момент, коли людей вивозили, все одно зараз там стріляють, все одно йде бомбардування тощо. У будь-яку паузу, коли це можливо, скинути ту чи іншу бомбу характеру, різного характеру, і заборонену бомбу, і ця інтенсивність бомбардування з боку Росії продовжується і збільшується. На жаль, це так, я констатую факти, я можу їх констатувати цілодобово і констатувати кількістю, навіть кількістю зафіксованих цих порушень і кількістю бомб. Тому питання про постійне припинення вогню я не бачу, я його не бачу. Я не можу сказати, хто його буде дотримуватись і хто буде верифікувати цей режим припинення вогню. Ось і все. Тому ми бачимо режим припинення вогню тільки тоді, коли буде розмова лідерів. Тобто на рівні лідерів країн, якщо у нас буде зустріч з президентом Путіним, тоді на цей час буде режим припинення вогню. В іншому випадку просто його не буде тоді зустріч. І тоді, може, ми з ним домовимось особисто. Він особисто повинен брати на себе зобов'язання щодо припинення вогню і бажано публічні зобов'язання, тоді ми можемо вірити в це. Але режим припинення вогню – це не значить, що буде припинення вогню і російські війська залишаться там, де вони зараз стоять, і так воно і буде, такий заморожений конфлікт. Ми не підемо на заморожений конфлікт. Я прийшов в президенти, коли був Мінськ-1, Мінськ-2, були відповідні документи, які порушувалися, значить, я можу відверто сказати, що це були несерйозні документи. Тим не менш, були домовленості на папері. І це був, в тому чи іншому виді, це був заморожений такий конфлікт. Я проти, тому такого документу у нас точно не буде. Ми зараз не виходили з Мінську, з нього вийшов 24 лютого Росія, російський лідер, сказав це публічно, і вони почали військову операцію, хоча ми розуміємо, що це війна, повномасштабне вторгнення. Ось, і тому вони вийшли, і більше
таку, в таке болото, дипломатичне болото, Україна точно не піде. Принаймні, не можна казати, то ніколи не говори ніколи. Так? Наші групи спілкуються, спілкуються на рівні перемовників, як це було в Туреччині, коли зустрічались представники країн. Така була така місія. Місія обговорення тих чи інших пунктів щодо підготовки зустрічі або щодо майбутніх домовленостей між країнами. Але це спілкування. Я ж можу сказати вам відверто, я в такі домовленості не дуже вірю. Вважаю, що важливо говорити, але поки особисто президент Російської Федерації не поставить, скажімо так, свій підпис або не підпис, навіть офіційно він скаже про щось, я не бачу ваги у таких домовленостях. Ми побачили, що вам дійсно за останні кілька тижнів більше беруть на себе зобов'язання західні партнери. Ви знаєте, що Борис Джонсон сьогодні звертається до вашого парламенту і обіцяє вам 500 мільйонів фунтів. Це новий пакет допомоги Британії. І також Сполучені Штати пропонують нову допомогу. І у вас політика найвищого рівня, секретар Блінкен, Остін. І чи ви запевнені, задоволені тим, що ви отримуєте як допомоги? Чи достатньо вам? Чи ви отримуєте достатньо допомоги? Допомоги, коли йде війна, не може бути достатньо. А ми не можемо дозволити собі вимолювати ті чи інші розміри грошової допомоги або зброї. З іншого боку, я повинен бути відверто, повинен бути вдячний будь-якій допомозі, так як ми воюємо. І нам вона просто потрібна. Тому я, правда, вдячен за те, що є. І ми не розуміємо іноді, коли хтось обіцяє і не передає цю допомогу. Я цього не розумію, тому що вважаю, що це просто нечесна гра. Ну, не треба політично закриватися від суспільства, щось обіцяючи і не передаючи цю допомогу. Вважаю, що це некоректно і несправедливо. Якщо ти не хочеш допомагати, скажи, що не будеш. It's okay. Скажімо так, це твій вибір. Да, я не можу вимагати більшого, аніж я можу. Але якщо ти пообіцяв, якщо ти справжній лідер, якщо ти вважаєш себе світовим лідером, тим більше, то ти повинен показувати це лідерство. Ось і все. Але зараз дійсно темпи допомоги зростають. Я хочу подякувати країнам. Правда. Британії хочу подякувати, Сполученим Штатам Америки і Європейському Союзі. Кажуть, що ми об'єднали Європейський Союз. Кажуть, що я також щось таке зробив, щоб об'єднати Європейський Союз. Ну що ж, я радий, що я не з тих людей, що розвалили той чи інший Союз. Тому я вважаю, що це непогана місія. Просто ціна у цій місії, ви знаєте, дуже висока, війна. І тому я б хотів би, щоб ми об'єднувались разом не за такий кошторис. Не за такий рахунок. Я повинен сказати, що ви дійсно об'єднали. Може, вони вас допустять швидше до Європейського Союзу. Я повинен це сказати. Одне питання ще хотів задати. Я знаю, що у вас час обмаль. Це коли був секретар Остін минулого тижня, він сказав, що Мальта, Сполучені Штати, це активно послабити спроможності Росії проводити війну таким чином. Тому що ми побачили, що це, мабуть, ескалація того, як бачить Сполучені Штати. І тоді Росія сказала, що для них зараз війна з Заходом. І ми бачимо страшні руйнування в Україні. Чи ви вважаєте, що зараз Україна стає полем бою проксі війни між великими державами? Я вважаю, це не зовсім справедливо до наших людей і до наших Збройних сил України, до наших всіх людей, які захищали на різному рівні, причому абсолютно різних професій. Многомільйонна армія у нас завдяки реальному зміцненню нашого населення.
Я вважаю, що це не дуже справедливо. Чому? Тому що, так, я розумію, що в уявленні російського населення їх армія найпотужніша у світі завдяки інформаційній внутрішній їх політиці. І так само, як і в уявленні, я думаю, лідера Російської Федерації, що у них найпотужніша армія. У них дійсно, я можу сказати, мені здається, що я можу описати їх армію краще, ніж вони. Тому що у нас, на нашій території вони воювали, а на їх території вони тільки про ці героїчні в лапках вчинки тільки чули по телевізору. У них дійсно багато техніки і вони дійсно не жаліють цих людей. Вони дійсно десятками тисяч людей просто виганяли як скот, щоб ми, захищаючи себе, вбивали їх. І вони забирали наше життя, ми забирали їх життя. Абсолютно справедливо, маючи на це всі права, тому що ми на своїй землі. Ми просто захищаємось. І ми точно розуміємо, що їх армія просто кількістю людей. Вони просто хочуть втопити нас в крові своїх військових. І розумієте, да? І їх просто багато, їм їх не жалко. І тому їх уявлення щодо сучасної армії, воно абсолютно неадекватне з приводу їх сучасності, їх самій армії. Але вони не можуть сказати своєму суспільству, що вони програли нашому об'єднанню і програли сучасності, в принципі, їх армія до цього була не готова. І тому, так, можна нас зруйнувати повністю, можна нас зруйнувати і повністю ракетами, спалити нас, це можливо. Але з точки зору воєнної тактики взяти вони нас не змогли і не зможуть. І тому, а вже ж краще сказати, що Росія бореться з об'єднаним Заходом. І тому не так все просто. І тому не так просто було захопити Київ за 5 днів, як вони гарантували. Так, але це виправдання. Факт залишається в факті. Ми воюємо і вміємо воювати, тому що у нас війна на нашій території 8 років. 8 років. А вони, про те, що вони великі вояки, вони чули по їх телевізору. Ось і все. Але ми не пишаємось тим, що ми можемо відбити Росію. Ми пишаємось просто своїми людьми. Я б хотів би зберегти максимум їх, просто їх зберегти. Тому що важливо, щоб залишились ті, ким можна пишатись. Ось і війна. Я вам дуже вдячна. Ще кілька питань, і тоді, якщо можна, завершимо, бо вам треба йти до роботи. Ви сказали, що прийде час повного дня, коли війна закінчиться, прийде час відбудовувати Україну. І, звичайно, ви тут працюєте, виступаєте перед генеральним директором. Коли прийде той час, хто і я повинен платити за відбудову України? І, звичайно, ми будемо говорити, чи Росія повинна сплачувати репарації. Росія повинна сплачувати репарації. Росія повинна за все це платити. Це є правда. Саме повинна. Але є та, мені здається, дані, що ми воюємо з Росією, але ми воюємо за цінності саме цивілізованого світу. І це абсолютно правда. І дай Бог, щоб так не виявилось. Але це правда. Я говорив, якщо ми не будемо міцними, я говорив це нашому населенню, нашому народу, але всі ці сигнали отримали західні країни і наші найближчі сусіди. Росія, якщо впаде Україна, піде далі. Ми з вами повинні це чітко розуміти. Вона не зупиниться. Це великий апетит великого хижака, звіра. І сьогодні виправдовувати ті чи інші економічні проблеми в своїй державі війною краще за всього. Тому, а вже ж, вони оберуть такий шлях. А вже ж, це мрія повернути ті чи інші території, які нібито входили до їх впливу. І з радянських часів так і було, вони мали цей великий вплив. Тому вони не зупиняться, тому вони підуть далі. Польща, Прибалтика, Латвія, Литва, Естонія. Буде і Угорщина, яка сьогодні показує про теплі відносини з Російською Федерацією.
вони просто не розуміють різницю. Теплі, завжди дуже теплі відносини, перейдуть в дуже гарячі відносини і будуть спалені ці відносини. Так у нас було. Саме так. Цей наш сусід був нашим найкращим товаришем, найкращим сусідом. У нас спільні сім'ї, ми володіємо російською мовою, у нас багато з чого спільного було. І сьогодні в Україні ви не знайдете людей, які кажуть, у нас спільне щось є. У цьому різниця. Є і було. На сьогодні у нас було. І всі, навіть російськомовні люди, а вони зараз постраждали більш, ніж західні території. Десятки, сотні разів вони постраждали. Тому що знищені міста, до речі, щоб ви знали, знищені в більшості міста, там де у більшості своєї люди були російськомовні, на сході держави. Саме там такі люди проживали, а хтось мігрував, хтось загинув, тому я у минулому кажу про це. І тому і відношення до всього російського дуже погано, ненависне через це. Вони самі зруйнували всі ці відносини. Тому і продовжу думку, що вони підуть далі. І ті, хто сьогодні кажуть, що у нас прекрасні відносини, або викривають, скривають це і кажуть, що ні, це тільки економічні відносини, ви пам'ятаєте історію про Північний потік, тощо. Не хочу зараз казати про ту чи іншу державу, це не важливо. Це не важливо. Ніхто не відчуває реальність. Вам здається, що у вас є бізнес тією чи іншою російською компанією. Вам здається, що вони сплачують гроші вчасно. Вам здається, що це вигідний бізнес. Вам здається, поки в один день ви не просинаєтесь від того, що до вас прилітає ракета. І тоді всі цінності змінюються. І тоді все летить в прірву. Прірву ваших всіх цих згадувань про бізнес з ними. Не можна мати з бізнесом з тим, хто завтра тобі в домівку просто замість теплих слів або замість листа просто до тебе прилетить його ракета. Це обов'язково буде з ними. Там, де вони можуть піти далі, вони далі підуть. Тому ми захищаємо ці спільні цінності. І тому, коли ви кажете про відновлення нашої держави, хто повинен, я вважаю, не повинен, Росія повинна, а хто потрібен Україні і хто розуміє, що ми захищаємо всю Європу, то я вважаю, що вся Європа в цьому сенсі, в нормальному сенсі слова, повинна це розуміти і повинна нам допомагати, відновлюючи нашу державу, відновлювати ті чи інші галузі. І так, заходити, приходити на наш ринок, окрім відновлення, окрім грошей, в ті перерахунки, в ті чи інші фонди щодо підтримки нас, потрібний весь бізнес, який сьогодні входить з ринку Росії, він повинен приходити в Україну. Я розумію, що є різниця, у нас 40 мільйонів, там 150 мільйонів, але тим не менш, ці 40 людей, гідних людей, і люди, які захищають Європу, і багато людей ми втратили, і, на жаль, війна не закінчилась, тож ми втратимо ще. І заповнити цю чашу повинні держави, які повинні підтримати Україну. Тож дуже хотілося б, щоб всі це розуміли. Дуже вам дякую, пане президенте. Ви знаєте, ми бачимо, з якою страстю, вишуком про це говорите, і, звичайно, ми всі, хто чують і бачать вас, зараз відчувають, наскільки жахливе зруйнування в Україні, але ми, на жаль, не можемо зрозуміти чи побачити те, що відбувається на місці. Останнє, що я хотів вас спитати, серед всього, що ми бачимо, і хотів сказати, скажіть нам більше, які образи, що з того, що вже побачимо, що вами пережито, що залишиться з вами назавжди, що є найжахливішим з того, що ви пережили в цій війні? Я не знаю, чи я не знаю, як вам сказати, мені здається, що це зрозуміти
напевно, треба бути тут і пережити. Я як описати це? Напевно, дике відношення до всього живого. Тобто вони людей не вбивали. Ми вбивали їх військових. Цивільні сюди до нас їх не приходили. Приходили люди тільки зі зброєю, і тому все це цивільні люди, все це військові люди. А вони вбивали цивільних людей. Тобто це не про війну, все це є і все це було. Я був не здивований, в шоці, напевно, правильно сказати. Я був в шоці з того, що вони зробили з живими людьми. Вони їх, я вибачаюсь, там просто за столом сидять люди, це точно не до столу, але тим не менш ви запитали. Вони їм відрізали кінцівки, відрізали голови зав'язаними руками за спинами. Вони їх гвалтували, жінок, а потім вбивали. Просто відрізали кінці. Я, чесно кажучи, я такого не бачив ніколи і ніде. Ні в книжках, і не в кіно. Я навіть там, де ми з вами іноді бачили терористичні акти, ми бачили, як людям перерізали горло, ті чи інші представники різних терористичних організацій. Ми з вами такого бачили. Багато. Я багато бачу. Але це не так було. Все це не так. Тобто вони їх мучили, як якогось звіра. Вони їх мучили. Тримали в колодязі, тримали декілька днів. Вони не годували цих людей, а потім катували. Знущались. Знаєте, я такого ніколи не бачив у світі. І навіть я в шоці, що в такій культурі і в такій релігії, як християнство, де Росія є найбільшою православною державою у світі. Я просто здивований, що люди, такі віруючи так в Бога, так його не бачать, так його не помічають. Це, напевно, для мене найбільший шок. Шановний пане президент Зеленський, ми надзвичайно вдячні, що ви знайшли час сьогодні розповісти нам, що відбувається у вас в країні. Дякуємо за щедрість вашим часом, з тим, що ви поділилися вашими думками і тим, що ви відчуваєте. Я думаю, що я від всіх, хто знаходиться тут, дуже вам вдячні за те, що ви знайшли час перед нами виступити. І особливо вдячні за все, що ви робите в Києві. Дуже вам вдячні. Я дякую вам. Дуже дякую. Я не хотів закінчити на такій ноті. Таке було у вас питання, але хочу подякувати всім за підтримку. Дуже дякую.